Слава Ісусу Христу! Дорогі сестри і браття, сьогодні ми маємо наші збори, і як зазначили, останній день ювілейного року, присвяченого 400-літтю мучеництва святого священомученика Йосафата, також закінчуємо святкувати вхід до храму Пресвятої Богородиці і Діви Марії. І сьогодні остання субота листопада, і ми з вами спогадуємо жертв Голодомору в Україні, а разом з тим усіх голодоморів, і особливо всіх тих, які невинно загинули або віддали своє життя за волю і незалежність України. І роздумуючи про всі ці події, ми бачимо одну дуже важливу закономірність. А закономірність ця така, що дуже багато страждань, терпінь, неправди і несправедливості у світі, які тиснуть на людей, на народ, зокрема і на наш український народ. Тим більше, що ми з вами переживаємо жахливу війну, яку ніхто не міг у сучасному світі навіть задумати, що таке можливе. Але роздумуючи теж і про життя святого священомученика Йосафата, згадуємо, що 400-літній ювілей – це не ювілей якогось земного тріумфу, а, власне, його мученицького свідчення. Ми сьогодні прочитали уривок з Євангелія від Луки, в якому розповідається про те, що передувало останній вечері Ісуса Христа з Його учнями і що було під час вечері. І ми з вами бачимо в оцій невеликій групі людей, які оточують Ісуса Христа, і його найбільше супроводжують теж непорозуміння, конкуренцію, але бачимо теж і зраду, і страждання. І тому питаємося, що воно таке і що воно означає для нас. Насамперед, звідки береться зло у цьому світі. Скажемо відверто, ми ніколи не зможемо точно і недвозначно сказати, що ось зло має отаке джерело, і більше ніякого джерела немає. Як ми поборемо це, то поборемо і зло. Коли роздумують про одного з 12 послідовників Ісуса, апостола Юду Іскаріота, то є багато сумнівів, чому саме він пішов і видав первосвященникам і старшим Ісуса Христа. Чому він його зрадив? Одні кажуть, що він розчарувався, бо він думав, що Ісус прийде і зробить революцію в Єрусалимі. Інші кажуть, що йому було недостатньо грошей, і він хотів просто збагатитися, і багато інших таких всіляких версій. Святіший отець Бенедикт XVI, коментуючи цю подію, посилається якраз на Євангеліє від Луки, в якому, як він каже, євангелист дуже просто пояснив, що сталося із Юдою. Каже, сатана увійшов у його серце. І тепер дивімося, сатана, який увіходить у серце, він не є розумний, не є раціональний. І якщо ми хочемо пояснити, що з людиною тоді стається, як вона це виправдовує, то ніякого розуму і логіки ми в цьому не знайдемо.
Тому що якщо почнемо глибше і глибше досліджувати це питання, побачимо, що все це безглуздя, воно не має смислу. Але сатана так діє. Ми спитаємося, яке ж джерело цього сатани, чому взагалі він існує? Та тому, що Господь Бог поділився з усіма створіннями своїм буттям. Він їх покликав до буття з нічого. Але деяким сотворінням він дав розум, самосвідомість. Вони можуть себе усвідомлювати, вони можуть сказати про себе «це я». І між тими істотами є лише особами ангели, сотвореними істотами ангели і люди, які можуть про себе сказати «це я». І себе порівняти з іншими людьми, кажучи «це ти». І бачимо, самосвідома особа, вона так влаштована, що будь-які явища вона обдумує і робить про них свої висновки. Починаючи від найпростіших побутових речей, все, що ми бачимо перед собою, ми його оцінюємо. Коли йдемо дорогою, ми оцінимо, можемо тут пройти чи не можемо. Чи транспорт нам загрожує, треба, може, почекати. Коли зустрічаємо іншу людину, ми її оцінюємо. Коли слухаємо новину, ми її, цю новину оцінюємо. І що там на фронті відбувається, ми оцінюємо. Ми оцінюємо політиків. Наше життя ми також оцінюємо. Все крутиться в людському розумі, або, скажімо, в тому розумі особи. І в особи може скластися хибне враження про саму себе. Що все у світі крутиться навколо неї. Що вона є центром цього світу. І якщо виявляється, що хтось цього не визнає, то ця особа впадає у відчай, а можливо навіть лють. Тому коли ми кажемо про сатану, яке джерело його гріха, смисл його гріха, це власне оця свобідна воля, тому що коли він себе оцінив і інших оцінив, і коли він подивився, наскільки він досконалий, він думав, що все належить йому. Але, дорогі сестри і браття, коли людина зустрічається з Господом Богом, якому треба сказати «Ти, Боже, джерело мого щастя», то дуже часто, крутячи все навколо себе, особа відмовляється Бога поставити на перше місце. А чому? Бо каже сама собі «Я маю бути на першому місці». Ми скажемо, чому Бог сотворив таких осіб, які можуть відмовити Богові. Та тому створив осіб самосвідомих, тому що це єдина можливість відповісти теж на любов любов'ю. Бо ті істоти, які несвідомі, вони любити не вміють. Хтось може там говорити, як наші домашні тваринки прив'язані до нас. Та вони такі вірні, вони так люблять. Вони не люблять, вони просто прив'язані. Бо вони не можуть сказати про себе «я», а до тебе сказати «ти». І саме тому, коли ми говоримо про самосвідому особу, то дві речі можуть статися з нею. Вона може свою свободу волі вжити на добро, щоб любити,
а може поставити себе на перше місце і зло уживати своєю свободою. Коли ми читаємо про гріх Каїна, коли він задумав вбити Авеля, то про що там мовиться? Насамперед, коли він побачив, що не так дим іде із жертви, його дим стелиться, а в Авеля прямо до гори підноситься. Він засумував. І цей смуток його з'їдав. Бог до нього каже: чому твоє лице спохмурніло? Якщо чиниш добро, то розпогодь своє лице. Той, хто чинить добро, він має погідне лице. А якщо лице спохмурніло, то гріх вже засів у твоєму серці. Так каже Святе Письмо. Ми як подивимося по Львові або по наших містах, люди ходять похмурі, сердиті. В трамваї вони готові вибухнути. Вони не вміють спокійно реагувати. Чому? Тому що, власне, знаходяться у відчаї, далеко від Бога, то можна дуже багато, ми про це ще скажемо, дуже багато можна зовнішніх елементів релігійності практикувати. Але лице, воно не обманює людину. Якщо похмуре, непогідне, то значить гріх вже всередині засів і чагає на тебе. І тому бачимо, сатана і сам такий є. І він постійно підкидає людині смуток, сумнів і заздрість. Смуток, сумнів і заздрість. І вона тоді стає із середини злобна, тому що свято переконана, що все повинно крутитися навколо неї. І коли ми дивимося на сьогоднішнє наше життя під час війни, і починаємо ми розрізняти, наприклад, між українським воїнством і ворожим. Ми починаємо розрізняти, тому що назовні вони виглядають інакше. Тому що злоба засіла у тому воїнстві, яке прийшло нас поневолити. І їхнє бажання лишень одне – поневолити, знищити, щоби не було. Щоби ніхто не був кращий, як вони. Щоби не пустити когось, щоби не пустити Україну, щоби вона спокійно і вільно розвивалася. Не може такого бути. А чому не може? Ми питаємося. А немає розумного пояснення. Не можна і не можна. І ми слухаємо, як вони виправдовують. Що ж вони роблять в Україні? Себе захищають. Ага, себе захищають. Нічого розумного нема. Але це не тільки сучасний світ. Ми згадуємо сьогодні жертву Голодомору. Який був смисл цього? Тільки, щоб не було свободи. Тільки, щоб не було свобідного життя і радості. Щоб знищити. Щоб не було інакших, щоб тільки всі підкорялися одному. І яка жорстокість. Забрати всю їжу. Навіть ту їжу, яка вариться на плиті. Все забрати. Щоб діти і всі
помирали з голоду. Не пустити у міста, щоб вони прийшли до кордону міста і там вмирали. А навіть ті, які прийшли вже в місто, де все ж таки була їжа якась для пролетаріату, щоб на вулицях помирали. Мільйони. То від 6 до 12 мільйонів українців тоді загинуло. І ось ми, дорогі сестри і браття, з вами відзначаємо оцей 400-літній ювілей мучеництва святого Йосафата. Це було 400 років тому. Святий Йосафат, коли став архієпископом Помполоцька, йому багато чого вдавалося. Але не тільки тоді, коли він став архієпископом. Коли він вступив до монастиря, то в монастирі не було покликань. Але вже через кілька років їх було багато там в монастирі молодих. А політична ситуація не змінилася. Нічого в житті суспільства не змінилося. Люди у Вільнюсі і в околицях казали, там у церкві Трійці з'явився дуже цікавий монах, гарно співає, голосом він. А потім і словом, коли доводилося з ним розмовляти, то він мав розумні аргументи. Бо бачимо, зло не має розумних аргументів, а добро має розумні аргументи так, що люди слухали його і хотіли стати поряд. І тому він підтримав свого товариша митрополита Йосифа Руцького, коли в того виникнула ідея організувати ці монастирі в чин. Він їздив всюди, він підтримував, він давав духовні науки, хоча сам він не закінчив високих студій, але йому вдавалося. І коли став архієпископом у Полоцьку, то напівзруйновану церкву він почав відновляти. Не просто храми, церква, вона розлазилася. Не було вже майже вірних, то люди були байдужі. А він почав все це розбуджувати. І з'явилися люди, яким то не сподобалося. Що не сподобалося? Що церква відроджується, їй не сподобалося. Смуток заполонив їх. Не може так бути. І вони змову проти нього вчинили. І засідку напали на будинок, в якому він перебував, і його жорстоко вбили. Але якщо ми подивимося, то це ж сталося з Ісусом Христом. Сатана увійшов в Юду. Юда не мусив це робити. Він просто тут опинився не в тому часі і не на тому місці. Але сатана увійшов, і він вніс в свою лепту у страждання Ісуса Христа. Проте Ісус Христос не втікає від цих страждань. Роздумуючи над усіма цими подіями, ми з вами, дорогі сестри і браття, мусимо зробити один дуже важливий висновок, який нам пропонує Ісус Христос. Насамперед треба знати, що життя без сатани на землі не буде. Бо багато людей думає, що сатану треба знищити, і от тоді вже настане щасливе життя. Не буде. Тобто ми з вами ніколи не побудуємо суспільства, в якому не буде ніякого зла. Бо, дорогі сестри і браття, нам треба не суспільство, в якому немає страждань, побудувати, а нам треба побудувати суспільство, в якому ми не будемо приносити страждання іншим людям. Ми повинні їх якомога зменшити, але дуже важливо правильно на негативні події реагувати.
І багато людей кажуть, що вони терплять, але терпіння їхнє безглузде. Часто українці безглуздо терплять, тому що вони мають багато сумних, тужливих пісень, як вони терплять, як вони терплять. Колись, пригадую, в 1990 році робили якийсь концерт про такий «За Україну, за її волю» і принесли список пісень «Все безвихідь, всі померли, і майбутнього ніякого немає». Подивімося на вибраний народ, який тепер, звичайно, він виконав свою роль в історії. І тепер був розсіяний протягом багатьох століть. І пережив під час Другої світової війни ізраїльський, цей юдейський народ пережив величезні гоніння. І багато мільйони їхніх представників цього народу були вбиті. Не просто загинули, були вбиті спеціально. Над ними чинили геноцид. Але вони дали собі раду створити нову державу і перетворили її у квітучий сад. І великою мірою, спонукою для створення їхньої держави, були оці всілякі переслідування. І вони мають великий музей в Ізраїлю, який присвячений переслідуванням, особливо Голокосту. Вони ходять, вони постійно співчувають, вони там мають спеціальні обряди, згадки, спомину у цих усіх жертв. Але вони то переосмислили. Бо всі ці жертви, вони кличуть і зобов'язують, щоб ми з вами будували по-іншому наше життя. І тому, коли страждання не переосмислене, воно не має ніякого значення. А так страждати, страждати, умерти і бувайте здорові. Інша справа, ми говоримо про Ісуса Христа. Він ішов свідомо на ці страждання, тому що він повторював людський шлях життєвий. І за істину, і за спасіння він віддав своє життя. Бо є важливіші речі, ніж наше життя. Істина і спасіння. І в тому світлі святий священомученик Йосафат. Він не просто був убитий. Він знав, що проти нього змова, але він ішов на небезпеку з послуху і з обов'язку. І знав, що йому недобре там буде. Він не міг знати, що його аж уб'ють. Але він ішов, ризикуючи, але виконуючи послух і обов'язок перед Божою волею і перед потребою церкви і людей. І що сталося, коли Ісус Христос віддав своє життя на хресті? Що сталося? Ми з вами отримали спасіння. Коли святий Йосафат пішов на свою жертву, то в церкві було дуже багато суперечок. Але з його смертю, замість того, щоб у ці суперечки лишень розпалилися більше, одна дослідниця життя святого Йосафата це спеціально наголосила. Коли святий Йосафат віддав своє життя в Україні і Білорусі, оце полум'я різноманітних суперечок церковних і політичних зупинилося. Люди принишкли. І поволі-поволі почали приєднуватися до тієї церкви, яку проповідував святий Йосафат. Коли ми говоримо про голод і про ці мільйони знищених життів, ми можемо з вами лишень сумувати з цього приводу. Але можемо поглянути на це і подивитися,
що ми тим жертвам винні. Як ми винні? Ми не можемо дозволити, щоб це на наших дітях і внуках повторювалося. І тому сьогодні з послугою і обов'язку наші військові захищають нашу землю, і ми покликані з вами подібно до ізраїльтян свою державу побудувати, не дивлячись на те, що хтось там буде проти в околицях, бо наші сусіди деякі проти, не дивлячись на те. Тому що у своїй хаті своя правда і сила, і слава. І тому сьогодні, в останній день цього ювілейного року, можемо пожертвувати наш відпуст за душі в чистилищі, ті, які відійшли, і які потребують наших молитов і відпустів. Але найбільше, що ми маємо зробити такий висновок для себе. Не можемо залишитися байдужими і бездіяльними, і маємо переосмислювати наші терпіння і страждання, тому що, як каже Ісус Христос, вашими стражданнями ви спасете ваші душі. І то будь-які страждання, починаючи від найдрібніших, але прийдуть і більші, то замість того, щоб впадати у відчай, до них треба ставитися, як святий Йосафат. Треба наслідувати Ісуса Христа і безліч мучеників нашої церкви, які свідомо йшли за Христом, знаючи, що стражданнями вони відкривають зовсім інший світ і свідчать про істину, і свідчать про справедливість. Дорогі сестри і браті, не буде такого, що страждань ми зовсім уникнемо, тому що з'являться хвороби, та зрештою постаріється кожен із нас, хтось уже, то воно ласкаво просимо. Це для нас виклик і запрошення, щоб ми з вами все те, що зустрінемо у житті, переосмислили і цими стражданнями утверджували істину, жертвували у своєму серці, щоб розпогодилося наше лице, щоб гріх не панував у нашому серці, щоб воно не було похмуре. Сьогодні просимо Пресвяту Діву Марію, праздник входу у храм, який ми завершуємо, і нашого священомученика Йосафата, щоб скріпив наші серця на цьому шляху. Щоб ми з вами не боялися, щоб ми були свідомі, гідно наслідувати святих, а в них наслідувати Ісуса Христа, і так, як Він заповідав, нашими стражданнями відкривати спасіння для наших душ і душ наших ближніх. Слава Ісусу Христу!